Коротенький огляд з такого. Це називається Power Bank із функцією Jump Starter, тобто стартер для машини. Ця моделька є в продажу на Розетці, коштує більше $100. І ось ця, що в мене, має недолік, із-за якого вже неможливо користуватися. А саме одна з банок акумулятора не тримає заряд, тобто вона не функціонує. І з-за цього вже і сам прилад приладом неможливо користуватися. Ось блимає червоне. Ця кнопка Boost при натисканні коли акумулятор заряджений, має бути зелена індикація, і тоді можна його використовувати для як стартер для машини. Тут мала бути заглушка. І я так розумію, що це проблема всіх таких приладів. Тобто, якщо ми зараз підключимо його до microUSB зарядки, ось нам показує, що індикація повна. Але насправді, якщо ми навіть при такій індикації під'єднаємо телефон, то нічого не буде. Заряд не йде. Але показує, що акумулятор заряджений повністю. Що можна витягати зарядку. І якщо взяти його розібрати, він віддавався на діагностику, там і визначили, що вже одна з банок не в стані функціонувати. Так він виглядає всередині. Індикація LED заряду. Ось що воно у нас є. Тут іде, ми рахували їх кількість, і одна з них не функціонує. Специфіка в тому, що тут літіон полімерні акумулятори із великим ампіражом. Їхня вартість одного такого, вони тут з'єднані. Їхня вартість більше 2000 гривень одного. І відповідно, якщо покажу, а їх тут є 4, здається. Відповідно, заміна однієї пластини — це майже ціна всього цього приладу. На жаль, після гарантійне обслуговування нема. Тобто, якщо він у вас на гарантії і зламався, якщо ви купляли в Україні, наприклад, в Розетці, є в інших магазинах, то вони їх відправляють, ці компанії, якщо на гарантії, і міняють вам. Цей прилад вже
вже все. Можна так розібрати, показати і, можливо, хіба що, якщо в когось є запчастини, то той зможе зібрати з двох один. Тут є дуже багато різних. От. Ще одна сенсор. Тут іде термосенсор. Доволі якісна пайка. Мікросхема. Ось так виглядає. Кому цікаво. Такі проблеми з цими пристроями, саме джамп-стартерами. Ампераж високий, за рахунок цього його можна використовувати як стартер для машини, але знайомого такий ж самий, ну, майже іншої фірми. Так само акумулятор один не тримає, відповідно він вже не може користуватися. Так що перш ніж купляти такі прилади, я би радив почитати саме відгуки, як в роботі, і є нюанси. Якщо, наприклад, пробувати при натисканні горить червона, і ви захочете його використовувати як саме стартер для машини, то я би цього не радив. Зараз є новіша моделька, показує в відсотках ємність акумулятора. І те саме. Тобто тут, напевно, менше 50% заряд показує. Але якщо використовувати саме, коли індикація червона, то є вірогідність того, що ви доб'єте акумулятори саме ці літі-полімерні. І ось застереження ще є.